Мамай мер? Тоді він захоче зробити щось корисне. Для себе красивого. І оголосить він народу, що транспорту тепер буде більше. І зрадіє народ. А особливо зрадіють непрості люди. І почнуть готувати свої маршрутки. А потім маршрутки виїдуть в місто. Яке таке УБД? Я вас туди не посилав. Росія? Ні агресор? Ні. А один з сейфів почне наповнюватись. А маршрутки все виїжджати і виїжджати. А сейф все наповнюється, а маршруток ще більше, і сейф ще наповнюється. І ще, і ще, і ще. Стоп, а що ж з тролейбусами? А що ж з тролейбусами? Закон один для всіх. А полтавці ходитимуть пішки. Поїздити і дорого, і страшно. І це ще цвіточки.